Вітаю! Роботу телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, яку допомогу та в якій кількості Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради надав військовим та їхнім родинам у 2019 році. У прес-конференції бере участь Юлія Дмитрова, заступниця директора Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Доброго дня, Юлія Доброго Сергіївна. Дня. Тож, Юлія Сергіївна, добігає кінця 2019 рік. Ще залишився місяць, але я думаю, що ваш департамент соціальної політики вже може підбити підсумки, вже, можна сказати, минулого року, 2019-го. Розкажіть нашим телеглядачам і мені, що ж такого ви зробили для військових та їхніх родин? Ну, почнемо з того, що звернемося до статистики, в принципі, скільки в нас є ветеранів, які зареєстровані по соцзахисту, та сім'ї загиблих, та діти учасників АТО. Всього по місту в нас зараз зареєстровано 5886 учасників АТО. Із них 242 – це ті, хто має інвалідність першу, другу та третю групу. Сім'ї загиблих у нас 215 чоловік, а члени сімей загиблих – це 309, і 86 дітей сімей загиблих. От саме з такою категорією, з інвалідами і сім'ями загиблих, ми працюємо по програмі «Родина героя». Щодо виплат, цього року бюджет з початку року складав 32 мільйони, але за роботу за 9 місяців ми бюджет дуже добре відпрацювали по виплатах і нас дофінансували. Тобто можемо сказати, що десь 35 мільйонів гривень цього року ми витратили на цю категорію. Що було зроблено? По-перше, це надання адресної матеріальної допомоги на лікування та придбання ліків інвалідам першої, другої, третьої групи та сім'ям загиблих. От сьогодні в нас прийшла остання комісія, яку ми відпрацювали майже на півмільйона гривень. І всього в нас 551 людина отримала цього року кошти. Вони є в нас градація від 10 тисяч і до 15, в залежності від інвалідності, від статусу та від захворювань, які отримали бійці або сім'ї загиблих. Щодо основна така масштабна в нас сума виходить понад 12 мільйонів, це на компенсацію житлово-комунальних послуг для всіх, для учасників АТО, для інвалідів, для сімей загиблих. Потім в нас є одноразова допомога у розмірі 100 тисяч, це сім'ям загиблих. На жаль, цього року в нас рік був великих втрат, і в нас отримали 10 сімей компенсацію по 100 тисяч гривень. Також в нас є компенсація на оздоровлення та реабілітацію самостійно. Звернулося всього 4 особи, це вийшло в 34 тисячі гривень. Щодо поздоровлень діточок, в нас дітей учасників АТО на сьогодні 2950 дітей у місті, яких ми завжди заохочуємо на 1 вересня, на День захисту дітей, на святкові заходи. От нас зараз буде День Святого Миколая, новорічні свята. Там порядка 200-300 тисяч ми витрачаємо на подарунки. Юлія Сергіївна, я вас переб'ю, перепрошую. От програма «Родина героя», можна зупинитися на ній конкретніше? Що це за програма, як вона діє і як можна до неї долучитися? Ця програма діє з 2014 року, була вона погоджена з депутатським корпусом і діє по місту Дніпру для мешканців міста категорія УБД, категорія інваліди, а то та сім'ї загиблих і члени сімей загиблих. Долучитися дуже просто, якщо ви учасник АТООС, який повернувся з війни і ще не звертався до соціального захисту по місцю проживання, я рекомендую це зробити, вони вас поставлять на облік, ми будемо бачити, що ви є, ми будемо вас залучати, якщо ви без інвалідності, ми підкажемо, куди звертатися, по ваших питаннях на матеріальну допомогу або на психологічну реабілітацію по районах, або на перекваліфікацію, профкваліфікацію.
А і так само для інвалідів, інваліди всі в нас є в базі, ми їх постійно контролюємо, якщо щось потрібно, ми консультуємо їх або в районних соцзахистах, або вони звертаються на Шевченка 11 в управління соцзахисту. В нас є відділ АТО, який займається тільки цією категорією людей. І вони розповідають повністю, що на що має право ветеран або сім'я загиблого, які пільги, як їх отримати, які пакети документів зібрати. Тобто звертайтеся, кожен день вони на місці працюють. І не буде ніяких жодних проблем, ну крім можливо, якихось пакету документів, які потрібно з собою мати. Ну, пакет документів, він стандартний і наразі немає проблем зі збором цих довідок, справок, які потрібні. Які, якщо є якісь питання, які виходять за рамки, за межі нашого відділу, ми все одно переключаємо на спеціалістів інших департаментів. Тобто, ну, ми повністю ведемо всі питання учасників АТО та сімей. Дякую. Те, що стосується, от ви там згадували про поховання, правильно? Да. Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради супроводжує повністю, так, цей, ну, да, вибачте, да, цикл, так, поховання. Як це відбувається? Якщо загиблий боєць АТО загинув у зоні бойових дій, то командир частини направляє довідку до військкомату, військкомат готує сповіщення родині і телефонує паралельно нам, що є загиблий мешканець міста, і це пов'язано з захистом батьківщини. Тоді вже підключаємося ми, військкомат збирає повний пакет документів, ми виїжджаємо до сім'ї, ми їм розповідаємо, що вони мають робити, щоб ми компенсували витрати повністю на поховання, на поминальний обід. І вже після того, як пройде вся процедура поховання, потім ми з ними зустрічаємося і розповідаємо, які пільги, які документи треба подавати, щоб отримати, по-перше, статус в соціальному захисті, як сім'я загиблого, а потім вже всі інші виплати, пільги, які їм потрібні. Дякую. І от про те, що ви говорили далі, по цифрам. Давайте далі по цифрам. Щодо перекваліфікації та психологічної реабілітації для учасників АТО. Це робить наші районні управління соцзахисту. Це субвенція в нас йде від держбюджету кожного року. І щоб отримати психологічну реабілітацію, тобто це санаторії, з якими укладаються договори і відправляються учасники АТО ООС на реабілітацію. В нас цього року пройшли таку реабілітацію 54 особи. Це також ви звертаєтесь до соціального захисту, вони вам розповідають, який пакет документів, ви повинні написати заяву, що вам потрібна ця психореабілітація, і вони укладають з вами договір і відправляють вас за кошти держбюджету до санаторію. Державного бюджету, не міського бюджету? Ні, це державний бюджет, це субвенція державного бюджету. На жаль, вона не така велика, щоб охопити всіх бійців, але вона є, і, в принципі, та потреба, яка виникає у самих бійців, ми її повністю виконуємо, і якщо є потреба в дофінансуванні, то держбюджет нам дофінансовує на тих людей, які ще забажали поїхати. Щодо до перекваліфікації, то в нас звертаються постійно, це щоб отримати водійські посвідчення категорії Б, С, Д. Цього року 66 чоловік пройшли курси та отримали ці посвідчення. Це також робить соцзахист, також вони оплачують ці договори, тобто ви просто приходите в районний соцзахист і вони все за вас оплачують, ви тільки потрібна ваша участь, ваше бажання це зробити. Також в нас існує дві комісії, які працюють по постановах Кабінету міністрів. Це 280-та постанова, це питання забезпечення житло внутрішньопереміщених осіб, які захищали незалежність та суверенітет та територіальну цілісність України. Вона працює з минулого року. На сьогодні в нас розглянуто 75 подань і 74 рішення комісії вже видано на субвенцію, це теж держбюджет фінансує,
на загальну суму в 100 488 648 гривень. На жаль, ця постанова ще не дуже добре фінансується, працює, тому що із цієї кількості 75 осіб в нас виділено фінансування тільки цього року і тільки на двох перших, які пройшли минулого року. Але сподіваємося, що вона якось запрацює краще, тому що люди постійно йдуть, у нас постійні документи йдуть. І сума не маленька, це тільки на місто, 100 мільйонів нам потрібно, 100 з половиною. І постанова 719 – це питання забезпечення житлом інвалідів першої, другої групи та сімей загиблих. Це теж субвенція з держбюджету йде. Цього року в нас розглянуто 35 пакетів документів і видано рішень, 34 рішення на суму в 38 мільйонів, ну там з копійками. Ця комісія працює нормально, в нас, в принципі, там раз в півроку є фінансування і, в принципі, немає проблем з покупкою житла на вторинному ринку. Тобто ця комісія працює нормально і, в принципі... Ну, наскільки я знаю, ще і міський голова нещодавно вручив ключі від... Це, так, да, це програма «Муніципальне житло». Вона діє для всіх пільгових категорій, які стоять на квартирному обліку. І в тому числі для учасників АТО і все. І все, тільки, да. Тільки для учасників АТО. Ви ще не згадували про ВПО, вимушено переміщені особи. От скажіть, будь ласка, є ж військові, так, ВПО? Да. Вони, хтось там втратив житло, хтось втратив документи, і таке ж може, і таке ж буває. Є військові, які приїхали з інших країн і не мають громадянства України. Чи допомагаєте ви таким людям, і яка процедура? Щодо громадянства України, в нас є вже один власник громадянства України, це Тагі, Дніпро-1, але це не місія міської ради робити громадянство, тобто це на верхах, це Верховна Рада, це сам президент має прийняти рішення надавати громадянство чи не надавати. От коли є вже громадянство, тоді вже ми підключаємося, як міська рада, ми допомагаємо зробити, отримати паспорт, отримати прописку і, в принципі, потім в нас він знову ж по процедурі звертається до соціального захисту, становиться на учет як АТО. Він просто АТО, це просто учасник, буде вже учасник, да, АТО, тому що він вже мешканець міста. Щодо АТО ВПО, в принципі, вони так само стоять в нас на обліку в соцзахистах. Якщо вони мають групу інвалідності, вони проходять по нашій програмі «Родина героя». Вони так само можуть звертатися до міської ради на надання матеріальної допомоги, або якщо є якісь інші питання, там садочок, школа для дітей, це теж ми, в принципі, допомагаємо, це теж пільгова категорія. Що стосується житла, це проблема, ну я вже її озвучила, що дуже маленькі суми виділяються з держбюджету поки що на отримання житла, якщо вона піде нормальними шагами, то вже в нас більше 90 осіб, які потребують житла, і вони подали документи з минулого року, і це 90 осіб, вони можуть його купити, якщо нам з держбюджету спустять гроші. В принципі, ми залучаємо і дітей на заходи, тобто в нас немає таких от проблем, щоб когось заохотити, а когось ні. Ми намагаємося брати всі категорії і допомагати їм. Ви говорили, що у вас було дофінансування цього року. На наступний рік ви вже маєте якийсь бюджет на свій департамент і чи вистачить вам його? Ну, ми будемо закладати те, що ми зараз цього року вже витратили, тобто ми розуміємо, що щось може змінитися, тому що цього року ми закладали ту суму, яку ми витратили минулого року, але так сталося, що в нас і сімей загиблих стало більше, на жаль, і інваліди, які були третьої групи, вони по стану здоров'я деякі пройшли МСЕК повторно і стали категорією другої групи, і це інші витрати. Тому поки що закладаємо те, що ми витратили цього року, але ми розуміємо, що якщо буде потрібно дофінансування, то ми будемо просити дофінансовувати. Поки так.
Ну, тобто, по бюджету, який прийняла міська рада, ви думаєте, що все ж таки вам і дадуть те, що вам потрібно на департамент? Звичайно, ні, це без да, це так і є. Ці суми, які були цього року витрачені, вони будуть залишені на наступний рік. А якщо буде потреба і нам, ви розумієте, що ми можемо збільшувати витрати бюджетні, якщо в нас змінюється контингент. Тобто це саме збільшення сімей загиблих, або збільшення інвалідів, учасників АТО, ООС, або будуть зміни до виплати компенсацій по ЖКХ. Ми вже бачимо, що нова постанова Кабміну вийшла, там, де вони хочуть монетизувати це все, і це обсяг роботи є в соцзахистах наших районах, вони мають зараз перераховувати. Тому будемо дивитися, як наступного року в нас піде робота. Наступного року піде робота, ви сказали, і які у вас плани на наступний рік? Чого сподіватися нашим учасникам російсько-української війни і та їхнім родинам від вашого департаменту? Всебічної підтримки, як завжди. Я сподіваюся, що наступного року, я дуже цього хочу, що ми прийдемо до якогось логічного не можу сказати, що фіналу, але мені дуже хочеться, щоб перемога була за нами і якомога швидше всі, хто зараз знаходиться в зоні бойових дій, повернулися додому. І ми вже спокійно почали працювати з тими, хто вже є, і розбиратися з проблемами вже насущними, з якими вони стикаються вже у мирному житті. Це Теж сама перекваліфікація або пошук роботи, тому що мені хочеться, щоб ветерани активніше самі по собі виявляли бажання щось змінити в своєму житті, тому що пільги, виплати – це дуже добре, але хочеться, щоб сподіватися, що вони самі захочуть щось змінити в своєму житті і щось знайти нове для того, щоб не повертатися на війну, а робити вже в нашому місті щось таке, що буде підіймати стан не тільки нашої країни в цілому, але й нашого міста. Я вам дякую за те, що ви до нас прийшли, за те, що ви так змістовно розповіли про свою роботу, про допомогу військовим та їхнім родинам. Хочеться сказати тим, хто нас дивиться, військовим, учасникам АТО, ООС, російсько-української війни та родинам. Ви не самі в своїх проблемах. Є департамент соціальної політики Дніпровської міської ради. Є інші департаменти та відділи, які готові вам допомогти. Якщо вони цього не роблять, звертайтеся, наполягайте, тому що це ваші права і у вас є не тільки права, у вас є не тільки обов'язки, а й права. На цьому робота прес-центру телеканалу «Відкритий» завершується. В студії була Наталія Гейман. Не перемикайте наш канал, залишайтеся завжди в гарному гуморі, не дивлячись на те, що за вікном падає дощ. Дякую вам за увагу.